Канський фестиваль, що вважається найавторитетнішим у світі, має власних улюбленців. Поговоримо про моє серце і забудьмо про мою дупу. Чи це нереально? Якби існувала нагорода найбільш послідовному режисеру, її б без зайвих слів віддали саме Кену Лоучу. Ми можемо зараз йому подзвонити, щоб я не марнував часу? Я не можу цього зробити, сер. Можете прийти пізніше? Я вимушений попросити вас піти. Люди, що з вами не так? Як же дивитися його драму «Я Деніел Блейк»? З відкритим серцем, з відкритими очима. День, будь ласка, я не хочу, щоб ти був тут. Ти можеш піти? Я Деніел Блейк. Я Лук'ян Галкін, і це програма, що розкаже, як дивитися, любити і розуміти якісне кіно.